доброго ранку. І знову в нас витребеньке. На дворі, як ви бачите, жара, пече сонце, кусають мухи, а ми чистимо кабачки. І ми зробимо такий швидкий і дуже ефектний низькокалорійний рецепт. Відкриємо теплого салату. Там іде чесничок. Але для компенсації чесничку ми маємо петрушечку. І петрушку ми дамо, і петрушка буде добре боротися із тим ароматом чеснику. Кабачок ми нарізаємо такими великими шматками, так? І що ми з нього зробимо? Ми цей кабачок добряче посолимо і залишимо на так, хвилин 10-15, щоб він випустив свій сік. А за цей час, поки буде, як то кажуть, доходити, просолюватися, ми наріжемо петрушки, витистимо чесничку, кілька зубчиків, качалкою потовчемо горіхів, додаємо олійки, можна оливкову олію, добре вимішаємо, і такий буде соус. І цей соус буде чекати після того, як ми наші кабачки відтиснемо від цього соку, і тоді обсмажимо швидко на сковорідці. А після того додаємо соус. І все. Нарізавши великими шматками кабачок, ми його беремо і ретельно просолюємо. І відставимо його на хвилин 10-20, щоб він випустив свій сік. А тоді ми вже його сильно обсмажимо на сковорідці. Але тим часом ми будемо готувати соус. Беремо петрушку і нарізаємо її так. Дрібненько. Ми накришили вже петрушечку і тепер беремо горіхи. Горіхи треба подрібнити, бо все ж таки вони у нас досить великі. А для цього підходить ось такий звичний наш винахід, як качалка. Хоча це качалку більше дають в руки одарці, коли вона воювала. І є навіть пісня така. Гей, удар, когоді буде. О. Так. І тепер після горіхів ми подрібнюємо. Нарізаємо наш чесничок. Звичайно, можна його витиснути і чесникодавкою, але він дуже ще молоденький. І він проситься, щоб його гарненько нарізати. Ми підготували наші інгредієнти, так? Ось маємо горіх подрібнений, петрушка. Нарізана, чесник молоденький, теж нарізаний. І щоб інгредієнти всі добре змішались, даємо олійки. Так, ось ми олію нашу дали. І тепер ретельно вимішаємо. Це буде трошки мати такий салат грузинський відтінок, там багато горіхів використовують. Хоч у нас горіхи ростуть, зараз садять інтенсивно і добре роблять, тому що це корисна річ.
прийшла до нас із Греції, завезли Середземномор'я. Горіх поширився він гарно, дуже корисний. І тепер ми маємо отакий простенький салат. І дуже корисний, так? Навіть не салат, соус. Поки що це соус. А тут у нас кабачки, які постояли, віддихнули, пустили сік. І тепер нам їх потрібно підсмажити. Ми вже поставили сковорідку. Дали трошки олії, вона нагрілась. І тепер ми вводимо. Буде ефектно, буде шипіти. Ось. О. Є така маленька особливість, що кабачки треба обсмажувати на великому вогні і дуже швиденько. Бо вони мають властивість швидко готуватися і будуть розлазитись. Щоб цього не відбулося, то треба дати їм добре температуру, олійки і швиденько обсмажувати. Так, ми підсмажили кабачки. Викладемо ось таку миску, яка нагадує човник. І тепер наш соус ми викидаємо на... І ось такий гарний, простий, але корисний гарячий салат з кабачків. Горіхи, чесничок, петрушечка, все, що необхідно для людини. Дякуємо вам, що ви були з нами в наших витребеньках. І будемо смакувати салат теплий з кабачків. Так що їжте те, що росте у нас на нашій землі. І кохайтесь, чорнобриві, але не з москалями.